Миколай Морпіхів з 36-ї бригади загинули у зоні операції Об'єднаних сил. У Миколаєві із Європейським банком підписали договори. Добрий вечір, в ефірі новини, в студії працює Олександр Гордієнко. Двоє бійців 36-ї окремої бригади морської піхоти загинули під час виконання завдання в районі операції Об'єднаних сил. Сталося це вчора о 23:00. Противник вів вогонь з крупнокаліберних кулеметів та стрілецької зброї, прикриваючи роботу снайпера. У результаті бою українські морпіхи отримали несумісні з життям поранення. Цю інформацію підтвердила пресофіцерка 36-ї окремої бригади морської піхоти Олександра Безсмертна. Один із загиблих – матрос Олександр Лінчевський, родом з Черкащини. Другий – прапорщик Микола Обуховський з Вітовського району Миколаївської області. Сьогодні підписали договори з Європейським банком розвитку та реконструкції. Зокрема, щодо придбання в кредит 60 тролейбусів. На що ще витрачатимуть 20 мільйонів євро та коли очікувати на перші поставки нового пасажирського транспорту – у наступному сюжеті. За останній рік я проїхався в електротранспорті, ну, може, разів 4. Я думаю, що більшість депутатів взагалі не їздить, ніколи не використовує електротранспорт. Але він потрібен не миколаївцям, які сидять в міськраді, а він потрібен всім миколаївцям для того, щоб вони відчували себе частиною Європи. Підписали договір директор комунального підприємства «Миколаївелектротранс» Володимир Євтушенко та старший банкір Європейського банку розвитку та реконструкції Денис Гайовий. В принципі, настав час, да, модернізації інфраструктури, і це підтвердило техніко-економічне обґрунтування, яке підготували колеги з «Ернст-Янг». От, на базі цього техніко-економічного обґрунтування ми затвердили цей проект. Цей проект є рамковим проектом, частиною рамкової програми 250 мільйонів євро. От, він є 12-тим проектом в саме секторі модернізації інфраструктури громадського транспорту в Україні для ЄБРР. І я думаю, що за умов, якщо ми будемо швидко рухати з погодженнями Мінфіну, з погодженнями антимонопольного, то перші поставки тролейбусів, ну, реально, напевно, вже в першому кварталі наступного року у вас мають піти. Частину з кредитних грошей, а саме 1 мільйон євро, витратять на модернізацію тролейбусного депо. 4 – на розвиток інфраструктури, зокрема, прокладання нових маршрутів та підстанцій. На сьогодні тролейбуси курсують до мікрорайону Намив, саме до цієї точки, де ми зараз знаходимось. Проєкт, який розпочався у 2016 році, передбачає будівництво нової лінії навколо мікрорайону. Її протяжність 3 кілометри вздовж вулиць Лазурної та Озерної. Ті проблеми, які в нас є на підприємстві, вони будуть усунуті, що дасть можливість якісно обслуговувати Миколаївелектротранс, тролейбуси, трамваї. Дасть можливість ті підстанції, які на сьогодні є, я казав неодноразово, застарілі. Їх треба модернізувати, бо технології давно рушили вперед. А ми, користуючись ними, збитково користуємося електроенергією. Модернізація зменшить наші витрати на 30%. Це дуже серйозна підтримка. 15 мільйонів євро з 20 закладені на придбання 60 тролейбусів. З 60 тролейбусів, які планується купити, буде 20 з автономним ходом, які зможуть бути і там, де немає сьогодні мережі. До цього місця дообус пересуватиметься як тролейбус. Від вулиці Жукова, що у Корабельному районі, до заводу «Океан» транспорт пересуватиметься автономним ходом. Кінцева протяжність маршруту розраховується. Перші 3 роки пільгові. Основне тіло кредиту гаситимуть рівними частками з відсотковою ставкою не більше 6% річних. Повернути місту треба 28,6 мільйонів євро впродовж 13 років. Наступним кроком буде робота з Міністерством фінансів, антимонопольним комітетом. Якщо все буде нормально, сподіваюся, протягом місяця ми винесемо другий проект рішення про міську гарантію до сесійної зали. Сподіваюсь, депутати її підтримують, бо це буде, як то кажуть, фінальний акорд у пісні, яка вже триває 3,5 роки. Катерина Балєєва, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. В Миколаєві відбувся 10-й ювілейний фуд-квест з циклу «Історичний Миколаїв». Студенти та школярі бігали вулицею Соборною, розшукуючи тематичні локації, на яких для учасників підготували спеціальні завдання.
Зареєструвалося 7 команд, в кожній по 5 учасників. Це учні школи номер 35, студенти будівельного, політехнічного коледжів та Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Їм потрібно буде вирушити на вулицю Соборну, розгадати завдання, пов'язані з цією вулицею, відшукати правильні локації, від координаторів отримати шматочки пазліку. Потім вони повертаються до бібліотеки, складають ці пазли, називають, що на ній зображено, і ми вже визначаємо переможців. Локацій 12, на кожній різні завдання та питання, пов'язані з цим місцем. Старт маршруту з площі Соборної. Ми стоїмо на локації, яка присвячена адміралу Грейгу, який на цьому місці раніше був розташований пам'ятник, який присвячувався йому, але, звичайно, у радянські часи було знищено. А зараз ми стараємося, щоб діти запам'ятали. І ось таку локацію ми намалювали, це якір, і чекаємо зараз на наших учасників квесту. Надавши правильну відповідь, команда отримує частину пазла та має зробити на цьому місці селфі. Все, готові? Локації розташували по всій Соборній. Учасникам місця до певного моменту невідомі. У мене завдання таке. У мене вірш Арава і слово там є «льви». І от команда повинна прийти в каштановий сквер і відгадати це місце. Это парк Каштановый сквер. Хорошо. Получайте базу. Скажите свою команду. Кінцева точка квесту перед поверненням до бібліотеки. Площа перед обласним палацем культури. У нас три команди прийшло. На зараз у нас три команди прийшло. Ми – завершальна локація. Ми знаходимося в кінці вулиці Соборної або в початку. Але вони стартують з Адміральської і вже до нас доходять. Ось. Завдання в нас – ребус. Треба по картинках з'ясувати, що це за місце. Тут три картинки. Перше – це історичне місце, потім афіша і колектив суднобудівельників народного танцю. Виконавши всі завдання, першими до бібліотеки дістались програмісти Миколаївського будівельного коледжу. Ми приймаємо цю участь вже не вперше. Минулий раз ми поставили рекорд 50 хвилин, у цей раз ми поставили рекорд 48 хвилин. Ну, для нас це було легко. Були деякі проблеми, більше всього заважали машини. Такі заходи, вони дають змогу дослідити історію міста і зрозуміти, де знаходиться той чи інший історичний об'єкт, про який я навіть і не знав до участі в цьому квесті. Наскільки складний та що найважливіше при подоланні квесту, питаємося в учасників, які перетнули фінішну не першими. Це було складно, тому що я не дуже витривала, але ми впорались, ми добігли до кінця. Якщо буде ерудиція, не буде спритності, тоді ми не встигнемо займати перше місце. А якщо не буде ерудиції, ми просто загубимося по місту і все, і не добіжимо до кінця. Організовують цей захід робітники обласної бібліотеки для юнацтва. Після підбиття підсумків учасники отримають подарунки. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. І поки це всі новини, наступний випуск дивіться о 19:00. На все добре.